Поговоримо про поняття зобов'язання мимоволі. Уявімо ситуацію. Людина надала якусь підтримку, зробила це раз, другий, третій і не озвучила словами, що не має наміру і надалі робити це постійно. Саме в цей момент людина дала зобов'язання мимоволі. Тепер інші люди, це може бути родич, сусід старшого віку чи просто знайомий, починають очікувати від людини постійної допомоги. Тому потрібно одразу, чесно озвучити свої наміри. Наприклад, зараз я тобі допомагаю, бо маю таку можливість. Але далі такої можливості в мене не буде. Я допомагаю тобі зараз, але бачу, що ти вже самостійний або почуваєшся ліпше, тож надалі зможеш впоратися сам. Створюйте для підопічного приємні спогади. Важливою частиною підтримки людей старшого віку є створення чи проживання разом приємних спогадів. Поцікавтесь, які заняття приносять задоволення підопічному, і спробуйте розділити з ним або з нею радість від улюбленої справи. Більше про те, як цікаво і корисно проводити час із підопічним, ви дізнаєтесь у відео «Проживаємо спільні дні краще».